Тож ми продовжуємо, і я радий представити нашу гостю Тетяну Монахову, доктора філологічних наук, завідувача кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а найголовніше модератора заходу у місті Миколаєві. Вітаю вас. Добрий день. Дякую, що зранку ви завітали до нашої студії і більш детально розкажете про фестиваль, афішу якого ми бачимо зараз, і наші глядачі також. Отож, що це за фестиваль і чому Миколаїв має щастя його приймати? Це некомерційний фестиваль короткометражних стрічок, присвячений темі медіа. Організатори фестивалю – це Незалежна асоціація телерадіомовників, і фестиваль покликаний розказати телеглядачам, пересічним людям про те, що таке медіа в нашому житті. Річ у тім, що, як ми знаємо, рівень довіри до українських ЗМІ серед українців надзвичайно низький. За соціологічними опитуннями, які відбулися влітку, лише кожен п'ятий українець довіряє українській пресі. Найголовніше читає, але не довіряє. Але не довіряє. І от цей фестиваль покликаний покращити імідж українських ЗМІ. Крім того, це такий майданчик для молодих журналістів продемонструвати свої таланти, можливо, надихнутися. В Чорноморському національному університеті імені Петра Могили другий рік функціонує спеціальна журналістика. Тому ми цей фільм, цей фестиваль веземо передовсім для своїх студентів, щоб вони подивилися, надихнулися і наступного року, можливо, взяли участь у цьому. Але вхід вільний? Вхід абсолютно вільний. Це некомерційний захід. Буде презентовано 12 стрічок переможців попередніх років. А я дивлюся на шорт-лист цих стрічок якраз і бачу, що всі вони якраз і присвячені. Чи то тематиці Берку, вже зрозуміло, чому репортер, медіа, бульбашки, помста, медіа з вами. І це переможці різних років. 10, 11, 13, так. 14, 15. Деякі стрічки вже бачили чи ні? Ні, я спойлерити не буду, тому що я сама їх не бачила. І хай буде інтрига, тому що люди прийдуть в зал, посядуть, займуть свої місця, і ми разом всі подивимося про що. Але гасло фестивалю – роздягни медіа в кіно. Тобто розкажи правду про те, як виробляється медійний продукт, як знімають телепередачі, як газетярі працюють на своєму місці роботи. Ну, така інтрига. А взагалі, як буде проводитися весь цей фестиваль? Стрічка за стрічкою, чи будуть деякі ще коментарі? Ми переглянемо всі 12 стрічок, а потім буде обговорення. Відомий миколаївський журналіст, це наш випускник нашого університету. Що приємно також значити. Так. Андрій Лахматов, він приєднається до цього обговорення, він буде модератором, і всі охочі будуть мати змогу висловити свої думки і, можливо, подискутувати з приводу побаченого. А стосовно фестивалю, як взагалі вдалося його затягнути до міста Миколаєва, тому що я дивлюся, що є також в списку їхньої географії, де вони подорожують, це Івано-Франківська, Вінницька, Тернопільська, Рівненська область і Миколаївська також. Це загальноукраїнський захід. Справді, кінофестиваль мандрує містами України. І оскільки зараз життя все відбувається в інтернеті, організатори фестивалю вийшли на мене через Фейсбук, просто написали, тому що в нас є спеціальна журналістика, як до завідувача кафедри журналістики, чи не хотіли ми прийняти цей захід в нашому університеті. Зрозуміло, що ми охоче відгукнулися і радо будемо приймати в Миколаєві, маємо честь приймати цей фестиваль в Миколаєві саме в нас. А стосовно організаційних моментів, чи відомо, можливо, вам, хто може взяти участь і коли є можливість взяти молодих журналістів, щоб надіслати свою роботу? І наступного року, можливо, будуть дивитися їхні роботи? Взяти участь може будь-хто, всі охочі. Це можуть бути професійні кіномитці, це можуть бути аматори, це можуть бути студенти журналістських факультетів, не тільки журналістських факультетів. Є реєстрація в інтернеті, насправді є посилання, є на Фейсбуку сторінка, можна зайти. До речі, вони подовжили термін подання. Останній дедлайн був 13 числа цього місяця. Говорять про те, що трошки подовжать. Тому, якщо у вас вже є готові роботи, ви можете... Цьогоріч вже стати учасником. Так, ви можете надсилати, реєструватися і спробувати свої сили цього року. Ну що ж, будемо сподіватися, що наступного року, можливо, і миколаївців будемо дивитися і приймати в Миколаєві. Це стане хорошою традицією, а в стінах вашого університету приймати кінофестиваль. Давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, тим, хто, можливо, захоче завітати, не тільки ж студенти будуть запрошені, усі миколаївці, тож коли, де, котрі? Ми раді бачити всіх охочих, всіх небайдужих до сучасного кіномистецтва, до фільмів про журналістику у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили в актовому залі на другому поверсі, абсолютно вільний вхід. Можете брати друзів, родичів, батьків, приходити і приємного перегляду. Дякуємо вам за те, що проанонсували. Я і
щиро з радістю нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися із модератором заходу у Миколаєві, із доктором філологічних наук, завідувачем кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяною Монаховою. Дякую вам. Дякую вам.